Щирі вітання всій українській спільноті, яка слухає Емігрантське радіо з Києва. Я Іван Кукуца, і це програма на Емігрантському радіо «Стратегія» з Андрієм Ревою. Дорога 65 мільйонів українська спільнота, як би вітри долі вас не розкидали, не розвіяли, не розпорошили по всіх куточках земної кулі, пам'ятайте і знайте, що Україна для кожного з нас там, де б'ється наше серце. Тому слухайте своє серце і будьте з Україною. Ну а моє серце сьогодні традиційно в такій порі б'ється в Київській студії Емігрантського радіо, так само, як і серце Андрія Реви, експерта з питань соціальної політики. Пане Андрію, щиро вітаю у вас в Київській студії Емігрантського радіо. Доброго дня, гарного дня всім. Гарного і головне здоров'я, щоб в нас було, щоб ми вижили, пережили оці такі непрості години, лихоліття, якщо можна так сказати, тому що, пане Андрію, іншого слова не підбереш, у нас постійно погана, стабільно погана ситуація з ковідом в Україні. І, на жаль, що гріха таїти, я от щойно мав розмову в прямому етері з Владиславом Чайкою з міста Миколаєва, і він розповідав, що в Миколаєві теж ситуація далеко не краща. Тобто ми з вами опинилися, всі разом опинилися у такій ситуації, з якої треба вийти, треба побороти, але, на жаль, не все залежить від нас. Потрібно ще і для того, щоб вийти з цієї ситуації, щоб уряд щось таке та робив для цього, пане Андрію. Ну, я вам скажу, було б непогано, якби він просто не заважав. Ситуація, яка в нас є на сьогоднішній день з пандемією, вона не просто погана, вона має тенденцію до погіршення. Якщо ми візьмемо рік назад, у нас був запроваджений жорсткий карантин, коли захворюваність по країні складала десь приблизно 300 чоловік на добу. За вчорашній день у нас більше 19 тисяч хворих, людей, які захворіли. Більше 400 у нас померлих за добу. Якщо не помиляюсь, 411 чоловік. Так десь стабільно воно вже така цифра. За 30 днів, якщо по 400 людей, це 12 тисяч. Як каже колишній прем'єр-міністр Гройсман, у нас маленьке містечко вимирає за тиждень. Районний центр. За місяць, вибачте, да, районний центр. І біда полягає в тому, що кількість тих, хто захворів, от сьогодні 19 тисяч, якщо ми порівняємо з кількістю тих людей, які отримали вакцинацію, то кількість тих, хто захворів, вона в декілька разів більше, ніж кількість тих людей, які отримали вакцину. Це значить, що ми набуваємо імунітету колективного не так, як це роблять в інших країнах через тотальну вакцинацію, а через те, що у нас люди хворіють на COVID-19, і ми за відсутність нормальної процедури щеплення розплачуємося людським життям. 400 чоловік на добу. Це страшна цифра, це жахлива цифра. Її можна порівняти, її не можна навіть порівняти з втратами, які ми несемо під час війни. І нас завжди говорили про величезну кількість людей, які гинуть на дорогах. Ну, але сьогодні смертність від пандемії перевищила будь-які показники за будь-яких форс-мажорних обставин. І якщо порівняти ситуацію, яка у нас і в інших країнах, ну, погодьтеся, що пандемія ж зачепила весь світ. Але якщо ми бачимо, наприклад, Ізраїль, то там фактично вже згортають ковідні ліжка, тому що завдяки тотальній вакцинації у них захворюваність на ковід впала, і люди сьогодні не потребують госпіталізації, вони скорочують ліжковий фонд, вони вже думають над послабленням внутрішніх обмежень, зовнішні в них залишаються, тому що в світі ситуація з пандемією не така, як в Ізраїлі. Але що стосується внутрішньої ситуації, вони повертаються до нормальної життєдіяльності, до зняття багатьох обмежень, до того, щоб люди знову нормально могли жити, працювати і не відчувати якогось дискомфорту. Якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, на сьогоднішній день більше 66 мільйонів американців вже вакциновані двічі.
Більше 112 мільйонів вакциновано в перший раз. Тобто 20% населення США вже сьогодні вакциновано. Приблизно такі ж показники і по всіх інших розвинених країнах. Тобто світ намагається побороти пандемію шляхом тотальної вакцинації. Якщо ви подивитесь на те, А що іншого виходу і немає, пане. не придумано на сьогоднішній день, просто немає. Ну, по факту так і є. Якщо ми подивимося на нашу країну, то без болю в серці говорити і дивитись на те, що відбувається, не можна. Тому що все, що можна провалити в цьому відношенні, провалено. І, власне кажучи, починаючи з бездарного витрачання коштів, які були направлені на боротьбу з епідемією, був спеціальний фонд створений. Але гроші з цього фонду пішли не на медицину в більшості своїй, на будь-які інші потреби, тільки не на медицину. Відсутність нормальної стратегічної роботи по укладенню контрактів на вакцинацію, да? Щоб мати достатню кількість вакцин, якими можна було б провести щеплення наших людей, це все результати діяльності уряду, або я б сказав би, результати його бездіяльності. Не можна сказати, що уряд не попереджали. Попереджав і колишній прем'єр Гройсман казав, що в березні місяці, в липні. Вони тільки 8 січня звернулися до Європейського Союзу, коли з грудня місяця там почалася вакцинація, про те, що потрібно, що дайте, допоможіть нам. І от сьогодні ми бачимо, що практично темпи вакцинації, в них вже був план, це п'ятиетапний, як вони, значить, проведуть вакцинацію, цей план зірвано, уже всі це розуміють. Зараз є указ президента, який вимагає від уряду забезпечити вакцинацію 70% дорослого населення до кінця року. Але вибачте, зараз за всіма оцінками і прогнозами лише 3% населення України дорослого буде вакциновано в першій половині року. Хто може повірити, що 47% буде вакциновано протягом наступних півроку? Для цього абсолютно підстав ніяких нема, починаючи з тих обсягів вакцини, які нам обіцяють. Зараз активно розповідають, що буде 10 мільйонів вакцин від Pfizer до кінця року. Ну, так обережно кажуть про те, що це не контракт, це рамкова угода. Тобто це декларація про намір. Pfizer не виконує зараз замовлення розвинених країн і зриває поставки там. То що казати про Україну? Але от вони кинули в суспільний простір 10 мільйонів, буде і так далі. Ну добре, навіть якщо це буде. Думаєте, що вам буде добре? Да. Давайте ми з вами порахуємо. 70% дорослого населення – це приблизно 20 мільйонів громадян України. Тобто десь 30 мільйонів всіх, 70% – це десь порядка 20 мільйонів людей. Треба вакцинувати. Причому вакцинація повинна відбутися двічі. Це значить, що нам потрібно, за самими скромними підрахунками, близько 40 мільйонів доз вакцини. 40 мільйонів. Оце ніби здається кількість надто велика, але якщо подивитися реально, Да. Але навіть якщо б Pfizer 10 мільйонів поставить, ідеальний варіант, все одно потрібно в 4 рази більше. Тобто, як же ви можете провакцинувати 20 мільйонів людей, коли у вас в наявності, навіть при тих всіх законтрактованих, уявімо собі, обсягах у вас немає цих 40 мільйонів. І от, розумієте, коли ти слухаєш оцих всіх можновладців, які от несуть щось з трибун, там розповідають там, і так далі, ти починаєш розуміти, що це якийсь театр абсурду. Тобто, чи люди математики не знають, чи вони не вміють рахувати, чи вони вважають, що інші не можуть просто сісти нормально порахувати. Як взяти кількість вакцинованих за день і подивитися, через скільки років ми закінчимо вакцинацію, якщо ми такими темпами будемо її продовжувати. Це десятиліття. А нам кажуть, що до кінця року ми 70% дорослого населення провакцинуємо. Але під цю програму немає вакцин. Як вирішувати цю проблему, ніхто не пояснює. Отакий театр абсурду ми з вами спостерігаємо, і саме страшне полягає в тому, що за весь цей театр абсурду люди платять своїми життями. Помирають наші громадяни, і з кожним днем, на жаль, смертність не зменшується, а іноді навіть збільшується. І взагалі, сьогодні вже можновладці кажуть, що вони очікують зростання кількості хворих до 25, а в деяких моментах до 40 тисяч на день.
вже задихається наша система охорони здоров'я. Вона недофінансована на цей рік. Міністерство охорони здоров'я запросило 296 мільярдів, отримало 161. Ми за період пандемії, за рік ми втратили більше 60 тисяч медичних працівників, які просто звільнилися. Тобто рухаємося ми в дуже неприємному напрямку. І з точки зору боротьби з пандемією ситуація дуже-дуже складна і має тенденцію до погіршення. Я вже мовчу про проблеми навколо України. І як ми будемо їх розв'язувати з таким некомпетентним урядом, з таким маловідповідальним президентом, мені важко сказати. Ви знаєте, те, що ви кажете, дійсно все перетворилося і перетворюється в цей театр абсурду, в якому ми з вами живемо, дивимося, спостерігаємо. І от зовсім нещодавно, минулого тижня, ми з вами обговорювали питання тарифів, про підвищення тарифів, які вони мають бути на електроенергію, і говорили про те, що з 1 травня, як воно буде формуватися, ця ціна на тарифи. І ось знову 7 числа, тобто позавчора, знову рішення чергове. Ну, без вас, звичайно, нашим слухачам, глядачам розібратися буде важко. Ви допоможете нам сьогодні сказати і пояснити, чому і як це все маємо, хто потрапить, яка це його роль, от з 1 травня буде, хто може, чи будуть на рік, чи буде це щомісяця продовжуватися в наші контракти, умови, домовленості з постачальником. Як, от, пане Андрію, будь ласка, розкажіть, розтолкуйте. Я хочу сказати, що коли був наш уряд, то з 2017 по 2019 рік жодного підвищення тарифів для населення не було. Регулятор регулював ціни для промислових підприємств. Для населення підвищення тарифу не було. І пам'ятаєте ту знамениту проблему Роттердам плюс? Так. Залякали людей цим Роттердамом. Але в чому суть була Роттердам плюс? Роттердам плюс – це вартість вугілля в ціні електричної енергії. Звісно, що для одних промислових груп і фінансових, які виробляють електроенергію, це було вигідно, тому що вони виробляли електричну енергію, вони повинні були розплачуватися за вугілля з шахтарями, і за це потрібно було платити, і тому ціна вугілля повинна була бути прийнятною, щоб його можна було добувати на українських шахтах. А інші, які споживали цю електричну енергію, їм було це невигідно. І тому тим, кому було невигідно, вони організували цілу кампанію проти цього Роттердам плюс, залякали людей. Але ще раз звертаю увагу, формула Роттердам плюс до людей, до простих споживачів електричної енергії не мала жодного відношення. Це були розбірки між великими олігархічними групами, виробниками, яких очолює Ахметов, да? Тому що в нього найбільша теплова генерація, і споживачами Пінчуком і Коломойським. І от вони, маючи медійні ресурси, маючи можливості, практично вели величезну війну в ефірі, а люди при цьому лякалися, не розуміючи. І думали, що це все стосується їх. Да. Але правда в тому, що протягом 3 років, з 16 по 19, ціна на електричну енергію для населення не виросла. Вона абсолютно була на стабільному рівні. Більше того, Енергоатом, як найбільший виробник електричної енергії, державне підприємство, був прибутковим. Відповідно, учасники всі ринку, вони всі були в прибутках. І коли прийшла нова влада, почалися зміни на енергетичному ринку, які були вигідні одній олігархічній групі, та, яка перемогла, і вони почали тіснити іншу олігархічну групу. Почалась друга фаза війни. І ця друга фаза війни закінчилась тим, що Енергоатом став збитковим, Центренерго стало збитковим, борги за електричну енергію накопичились колосальні, уряд самокатників дозволив приєднуватися до енергетичної системи величезній кількості виробників зеленої енергетики, відбулися перекоси в ціновій політиці, і сьогодні ми знаходимося на межі колапсу енергетичної системи України і закінчилися тим, що почали імпортувати електричну енергію з Росії і Білорусі. Тобто дохазяйнувалися, як в тому анекдоті про кавуни і хазяїна, да, каже, тату, давайте будемо переставати продавати кавуни, бо здачу давати нема чим здачу давати. Нема чим здачу давати. І вони опинилися в ситуації, грошей нема, колапс енергетичної системи,
ті гроші, які давав МВФ, вони закатали в асфальт, більше ніхто не дає. Ну, залишається тільки в Катар їхати за інвестиціями. У нас, до речі, це традиція. Як тільки гроші закінчуються, всі кудись їдуть, там, то в Оман, то в Катар, да, сподіваючись, що, каже, можливо, вони вам допоможуть. Тому що МВФ чітко каже, треба розв'язувати ці проблеми. Але ви їх загнали в таку ситуацію, що ви тепер не зможете уникнути необхідності підняття тарифу для населення. Вони перший крок зробили з 1 січня, скасувавши пільгову вартість перших 100 кВт годин, люди платили по 90 копійок, ставила гривня в 68. У нас 15 мільйонів домогосподарств, кожне домогосподарство з 1 січня додатково заплатило 78 гривень. Можете порахувати, які це колосальні гроші. Люди змушені були доплатити тільки тому, що ось така недолуга зелена влада не здатна управляти процесами в енергетиці. Далі вони кажуть, стоп, все одно не вистачає цих грошей, тому що ми не відшкодовуємо виробникам зеленої енергетики, вони там підписали з ним якісь меморандуми, обіцяли їм заплатити, нічого не виконується. Значить, що далі? Далі вони розуміють, що потрібно підвищувати далі тариф. Розрахунки показують, що їм тариф потрібно піднімати в 2 рази. Ну, ти від собі, сьогодні люди платять гривню 68, а треба було доплатити 3,5 гривні за кіловат-годину. Ну, в такій багато. ситуації це просто буде катастрофа. І от вони, ці великі комбінатори, сидять і думають, що ж робити, як же ж робити і так далі. А МВФ каже, поки ви не відрегулюєте ситуацію в енергетиці, кредиту ви не отримаєте. І от, звичайно, залишається тільки в Катар їхати, може там дадуть щось. Тому що у Януковича, коли така ситуація була з фінансами, то він у Росії взяв 3 мільярди, відмовився підписувати угоду про пам'ятаєте всі ці події і так далі. І от сьогодні оця вся наша нинішня зелена команда, абсолютно некомпетентна і непрофесійна, сьогодні сама себе загнала в ситуацію, при якій от у них отакі надзвичайно серйозні проблеми в енергетиці і в цілому в економіці. А якщо додати сюди, що вони ще скоротили програму житлових субсидій, тобто якщо зараз піднімати тариф, треба ж захистити буде людей, правда? Так. Але грошей немає навіть по цим тарифам. У них 10 мільярдів, як сказала Лазерна, ще в січні місяці не вистачає на програму субсидій. Підніміть електроенергію в 2 рази. Це ж одразу потягне за собою вартість інших комунальних послуг. І вам ніякого бюджету не вистачить для того, щоб покрити людям видатки на субсидії. І от цю ситуацію, яку вони створили вони і чому? Тому що в них стратегічного бачення, що буде, моделювання ситуації, прогнозу і, відповідно, прийняття рішень на упередження процесів немає. Вони реагують по ситуації, як в кавені. Знаєте, задав питання, неважливо, правильно ви дали відповідь чи ні, головне, щоб всі сміялися. Весело, щоб було. Ну, це до певної міри можна там на старих запасах якось прожити. А далі? А далі ми отримуємо ту ситуацію, в якій ми сьогодні всі живемо. У нас проблеми не вирішуються. Якщо вони не вирішуються, вони накопичуються, вони загострюються, їх стає більше і більше і більше. І потім оцей, знаєте, величезне, як то кажуть росіяни, ком проблем, вони починають вас накривати. І от зараз з цим саме стикається зелена влада. І дивлячись на те, чим вони зараз займаються, всі ці популістичні заяви, що ми там контрабандистів ловимо, ми там ще з кимось там боремося, я бачу, що вони активно готуються до дострокових виборів. Тобто вони розуміють, що потрібно якимось чином обнулити свою відповідальність через механізм дострокових виборів. Тому я не виключаю, що такий сценарій вони сьогодні розробляють. Якщо от дійсно це вже ми стоїмо вже практично перед фактом, тоді, пане Андрію, як ми будемо укладати, наприклад, населення з енергопостачальними компаніями договори на місяць, на рік? Щось тут змінюється чи ні? Звичайно. Вони 1 серпня 2020 року скасували державне регулювання, тобто коли Кабінет міністрів регулював граничну ціну на газ. Так. І після цього, як ви пам'ятаєте, ціна на газ з 1 серпня почала поступово зростати. І вона зростала щомісяця. Тобто, за замовчуванням, якщо ви спеціально не написали заяву, щоб вам дали річний тариф, то ви кожен місяць, у вас ціна залежала від бажання монополістів.
І закінчилося в січні величезним вибухом незадоволення. Уряд повернувся до регулювання, тобто порушив домовленості з МВФ і встановив граничну ціну 6,99. Але це 6,99 – це власна ціна газу. Раніше ціна рахувалася з транспортування. Так от середня ціна за транспортування 2 гривні 14 копійок. Якщо ви складете ці дві цифри разом, то ви отримаєте ціну газу, яку вони обмежили, на рівні 9 гривень 13 копійок. Я хочу сказати, що такої ціни не було ніколи в Україні. Це була найвища ціна за всю її історію. 9 гривень 13 копійок. І вони її подали як величезну перемогу. Хоча рік назад ще президент казав, що ми знайшли спосіб, як знизити тарифи на тепло вдвічі, ми вже побороли газову проблему і так далі. Тепер ця ціна закінчується, і уряд прийняв постанову, що з 1 травня всі споживачі автоматично за замовчуванням переводяться на річний тариф. А от якщо у вас нема бажання переходити на, то ви тоді пишете заяву, і у вас залишається цей тариф, який сьогодні є, щомісячний. Тобто влітку він може бути менше, взимку він може бути більше і так далі. Так от, яким буде цей тариф? Вони бояться навіть Прогнозувати. Ну, я не думаю, що він буде меншим, ніж він є на сьогоднішній день по року. І якщо це так, то людям доведеться платити до 10 гривень разом з транспортуванням за кубометр газу. І це буде дійсно величезний рекорд, якого також Україна до цього часу не знала. Це прямі наслідки оцієї зеленої перемоги, як вони казали. Як президент колись сказав, тарифи не повинні бути вироком, вирок повинен чекати тих, хто встановив такі тарифи. От я хочу йому зараз нагадати ту фразу, яку він виголошував, коли він йшов на посаду президента. І я боюсь, що це все просто так не минеться. Ну, не минеться, знаєте, це 100%, що так має бути, але крім того, ще накладається цілий ряд важливих причин для того, щоб ми позначали ту ситуацію, яка сьогодні склалася в Україні повним провалом у соціальній політиці. Я до чого веду? Я веду до фонду соціального страхування. Наприклад, моя знайома сказала, що вона відбула на лікарняному, їй робили операцію, і з лікарняним листом вона здала відповідно його установу, де вона працює, так от її не можуть нарахувати лікарняний. Традиційно, то, що було свята святих, пане Андрію, це ж не дай Бог колись таке уявити, щоб не могли виплатити лікарняні. Чому? Що призвело до цього? Ну, є об'єктивна причина, будемо казати відверто, все-таки кількість хворих на ковід росте. Відповідно, захворюваність загальна в Україні зростає, тому природньо кількість лікарняних росте. Але це не єдина причина того, що сталося, і не сама головна. Тому що здатність виплачувати по лікарняним залежить від суми коштів, яка надходить в фонд соціального страхування. А фонд соціального страхування, він у нас не єдиний. У нас ще є два фонди – пенсійний і фонд страхування від безробіття. І всі ці три фонди, вони фінансуються за рахунок єдиного соціального внеску. Який ми платимо. Тобто ми працюємо, і наш роботодавець, виплачуючи нам зарплату, 22% з цієї зарплати, на цю зарплату він нарахування робить і фінансує ці кошти в ці фонди. Вони потрапляють в пенсійний фонд, і далі вони розщеплюються по цих трьох фондах. Якби коштів було достатньо, то проблем би не було, правда? Фінансували б і лікарняні, і пенсії. Всім вистачало. Всім би вистачало. Але є проблема. Проблема полягає в тому, що лише за минулий рік тільки пенсійний фонд недоотримав 19 мільярдів гривень від єдиного соціального внеску. Як? І за рахунок чого? Перше. Якщо, наприклад, люди не платять єдиний соціальний внесок. Коли вони можуть не платити? Коли, наприклад, людина не оформлена на роботу. Офіційно. Да. Ви ж прекрасно розумієте, що якщо підприємець бере на роботу людину і не платить податки, він порушує закон. Правильно? Як можна з ним боротися? Гетьманцев каже, треба знизити податки. Скажіть, будь ласка,
той, хто не платить. Куди йому знижувати податки? От ви у мене працюєте, я за вас не плачу, плачу вам в конверті, і мені кажуть, от ми тобі знизимо податки, а ти його значить, узаконь. Для чого? Я ж не плачу. Ви мені маєте доплачувати, щоб я вас узаконив, чи як? Так. Я просто тупо, вибачте, не виконую закони. Я так навчився жити. Як ви мені зниженням податку змусите мене, вас, легалізувати? Іншого варіанту, крім карати мене, немає. Немає. І тому, коли ми Ніякі умоляння не дадуть. Звичайно. І ми в 17-му році, коли ми піднімали мінімальну зарплату, ми паралельно ввели систему штрафів для роботодавців, таких як я, недобросовісних, який використовує рабську працю, будемо називати речі своїми іменами. І ці штрафи досягали 300 тисяч гривень. І я тоді сидів і думав, якщо я за вас заплачу за рік, це 12 тисяч гривень, там з податком це 26 до 30 тисяч гривень, а заплатити мені штраф треба 300 тисяч, якщо мене піймають. І хабаря я менше, ніж 150 тисяч не дам, тому що він не візьме, скаже, ні, іди плати 300 тисяч. Мені це не вигідно, правда? То я вирішив, краще я вас легалізую і буду спати спокійно. І ми за 3 роки отримали додатково 700 тисяч застрахованих осіб. В жовтні місяці 2019 року вони скасовують цю відповідальність. І протягом 2020 року у них зникає 356 тисяч застрахованих осіб. Це офіційні дані статистики. Тобто 356 тисяч людей, за яких платили внески, вони зникли. Це вдарило по доходах пенсійного фонду? Колосально. Ідемо далі. Вони на 2 місяці, коли був локдаун, всіх підприємців звільнили від сплати ЄСВ. Ну, можливо, це правильно, якщо люди закрились, не працювали, да? Але ж, вибачте мене, вони звільнили всіх. Перевізники хіба не працювали, коли був локдаун? Не їздили маршрутні таксі по Києву? Їздили. Скажіть, епіцентр працював? Наповну? Причому працював через систему ФОПів, через яких вони мінімізують, і вони теж були звільнені від сплати ЄСВ. Це нормально, це правильно. Тому, коли ми подивимося на комплекс А. І третя позиція, подивіться на заборгованість по сплаті ЄСВ. Вона просто колосальна і росла протягом 2020 року. А оскільки мораторій на перевірки існує, вони просто не платили, ніякої відповідальності за це не несли. І разом це сума, тільки за 2020 рік, 19 мільярдів гривень тільки в пенсійний фонд не надійшло. Це велика сума. Це колосальна сума. І вона росте. З початку року вони ще звільнили до 31 травня підприємців від сплати ЄСВ. І недобір по єдиному соціальному внеску за 3 місяці ще 3 мільярди від плану. То якщо росте така дірка, то ви повинні якось компенсувати з державного бюджету ці втрати. Правильно? Якщо ви комусь пільгу надаєте. Не пенсіонери ж повинні за це платити. За рахунок. Що вони роблять? Вони зменшують фінансування пенсійного фонду на 8,5 мільярдів гривень в цьому бюджеті. Скажіть, будь ласка. Тобто ви ще й державну підтримку зменшуєте. І дуже такий делікатний момент. В минулому році 900 мільйонів гривень вони забрали з пенсійного фонду, віддали Смілянському в Укрпошту. Додатково. В цьому році він за горло взяв Мінсоцполітики і Кабмін, і вони йому збільшили ще в 2 рази, тобто більше 1,5 мільярда. Тобто сьогодні пенсіонери оплачують зарплати Смілянського, всі його бригади. А які там зарплати? Ви розумієте? Ну, трошки більше, ніж у простого поштаря. Він більше 2 мільйонів на місяць отримує. Один. Цей менеджер, який розпродає майно Укрпошти. І все нормально. Розумієте, коли ви грабуєте пенсійний фонд, коли ви приймаєте рішення, які ведуть до недонадходження коштів, то страждає не тільки пенсійний фонд, страждають і ті фонди, які живуть за рахунок єдиного соціального внеску. Не вистачає коштів в фонді соціального страхування, вони припиняють платити лікарняні. І вперше в історії існування фонд зайнятості теж став дефіцитним. Завдяки ось такій безмозглій політиці уряду і Міністерства соціальної політики. І сьогодні вони розповідають, що треба щось робити. Внесли законопроект, я дуже дивився на цей законопроект. Якщо сьогодні роботодавці оплачують перших 5 днів, а потім далі лікарняний,
то тепер законопроектом вони пропонують, щоб роботодавці оплачували перших 10 днів. Що чекає нас далі, пане Андрію? Я завжди вам це на завершення ставлю питання. Це залежить уже, що нас чекає, це залежить від наших людей. Від того, щоб вони, наскільки вони усвідомлюють взаємозв'язок між тим, кого вони обирають, і між тим, як вони живуть. От те, що у нас сьогодні відбувається в соціально-економічній сфері, в сфері політики, це наслідок їхнього вибору, нашого з вами вибору, який стався в 2019 році. Прихід до влади некомпетентних людей, яких немає стратегічного бачення розвитку України, немає розуміння глибини проблем і немає уявлення про те, як їх вирішувати, в цьому і є основна на сьогоднішній день проблема нашої країни. Я сподіваюся, що наші з вами розмови і діалоги дозволяють людям усвідомити глибину проблем, які стоять перед країною, і зробити в майбутньому висновки із того, що з нами сталося. Ми повинні зробити висновки у майбутньому, тобто і сьогодні, про те, що з нами сталося, сказав в етері Емігрантського радіо Андрій Рева, експерт з питань соціальної політики. Дякую вам, пане Андрію. Добра і здоров'я всім, хто дивився і слухав Емігрантське радіо. Будьте з Україною і любіть Україну. Гарного дня всім!